Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. В Україні тривають перевірки пожежних систем в місцях масового перебування людей. Сьогодні рятувальники проінспектували один з миколаївських торгівельних центрів. Як на тривогу відреагували відвідувачі та персонал магазину, а також чи всі засоби гасіння пожежі є в закладі – далі у випуску. Різнокольорові квіти, котики та щасливі обличчя. В Миколаївській спеціалізованій школі-інтернаті номер 3 волонтери розмалювали стіни. Мені подобаються вот эти розочки, потому що вони такі красні, пахнючі, більше і мамі такі подобаються. Юні конкуренти на телеканалі «Миколаїв». У Миколаїві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Дітям воїнів АТО показали операторську, студію відеомонтажу, ньюсрум та запропонували спробувати себе у якості ведучих новин та журналістів. І до подій. За дорученням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в Україні тривають перевірки пожежних систем в місцях масового перебування людей. Поштовхом до цього стала трагедія у російському місті Камарово. Сьогодні інспекція перевірила один з миколаївських торгівельних центрів. Як на тривогу відреагували відвідувачі та персонал магазину, а також чи всі засоби гасіння пожежі є в закладі, дізнавалась Валентина Гурова. Систему оповіщення в торговельному центрі запустили штучно. Протягом 2 хвилин з зали вийшли всі клієнти. Всі двері при цьому відчинились автоматично. Тетяна Романова під час евакуації була в приміщенні. Почувши оголошення про пожежу, разом з усіма вийшла на вулицю. Жінка розповідає, в цьому магазині буває часто. Проте раніше навіть не думала про свої дії у надзвичайній ситуації. Ні, це наша недбалість. Ну, не знаю. Молодці, спрацювали, напевно, добре. Цілком позитивно, тому що після тієї біди в Кемеровому, звичайно, молодці, що проводять такі акції. Правильно робити. Безпека понад усе. В закладі, крім функції оповіщення, активні дві системи пожежогасіння – локальна і глобальна. При спрацюванні цього датчика система розуміє, що більш серйозна загроза, і включається друга система, яка розділяє зал на дві частини, відокремлює, локалізує пожежу такою суцільною водяною стіною. Тож, у випадку сильної пожежі торговельну площу, а це приблизно 7 тисяч квадратних метрів, залє водою до 20 сантиметрів. В продовження перевірки розгорнули пожежні рукава, проте вони не витримали натиску води та вирвались. Як пояснив директор торговельного центру, засоби пожежогасіння, а саме рукава, що квартально здають на перевірку та сертифікацію. Тож в тому, що так вийшло, провини закладу не вбачає. У будь-якому випадку ми, звісно, замінимо всі. Ми навіть подумаємо про те, щоб знайти, можливо, гідранти більш високого класу, промислового, які використовуються не в приміщеннях, а які використовують, можливо, в пожежних машинах. Проконсультуємося з ДСНС, які аналоги більш серйозні. Як запевнив директор торговельного центру «Метро» Тимур Цасідзе, недоліки з гідрантами обов'язково усунуть, а в іншому готові гарантувати безпеку для своїх клієнтів. У разі виникнення якихось екстрених ситуацій, персонал магазину достатньо компетентний, щоб евакуювати всіх своєчасно і забезпечити безпеку в першу чергу людей. По завершенні перевірки інспектор зробив висновки. Як показали результати, системи в цілому справні, питання до їх працездатності, в принципі, як такових, глобальних немає. Всі вони спрацювали. Перевірки будуть проводитись принципово, і всі заходи, які будуть вигадані, будуть запропоновані відповідними документами. Протягом 2 місяців інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірять понад 1200 закладів. Серед них – торговельні, розважальні центри, школи, дитячі садочки та інші. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тепло за європейськими стандартами. Миколаївські навчальні заклади поступово переходять на альтернативну систему опалювання. Сьогодні журналістів запросили до однієї зі шкіл. Опалювальний сезон закінчується, тож там змогли порахувати, наскільки вигідною виявилась відмова від газу.
У загальноосвітній школі-інтернаті Центру загальної профільної освіти та комплексної реабілітації третій місяць поспіль приміщення обігріваються за рахунок палетної котельні. Пальне – дерев'яні гранули. Вони не лише екологічно чисті, а й забезпечують високу теплу. Результати дуже великі. Розумієте, по кожному... По кожній спальній кімнаті, по кожному учбовому класу температура піднялася на 3-5 градусів. У закладі навчається 309 дітей. З них половина перебуває в інтернаті цілодобово. Після того, як тут відмовились від газу, керівництву вдалося зекономити близько 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день ці кошти, які економить учбовий заклад, ми можемо при розподілі головного розпорядника коштів перенаправити на проведення ремонтних робіт, що дає можливість не тільки покращувати умови проживання та перебування дітей в учбовому закладі. Загальна вартість котельні – 8 мільйонів гривень. Її фінансують коштом обласного бюджету. Голова обласної ради каже, планують ввести таку систему опалення і в інших навчальних закладах. Необхідна площа дійсно для таких вкладень, тому не всі заклади, на жаль, підійдуть для такого проєкту, але є ті, які ми вже зазначили, я думаю, що найближчим часом. Ми, як обласна рада, будемо впливати на це, щоб не було ніяких перепонів бюрократичних, а щоб змогли реалізувати цей проєкт. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Цьогоріч відбудеться 20-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». З цієї нагоди організатори вирішили згадати витоки фестивалю та влаштувати захід у двох містах одразу – у Херсоні та Миколаєві. «Мельпомена» на Миколаївщині протягом 10 днів прийматиме колективи з 7 країн світу. 20 вистав покажуть на сценах Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії і Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Фестиваль «Мельпомена Таврії» проводиться з 1999 року. Довгий час його влаштовували виключно у Херсоні, але цьогоріч фестиваль об'єднає два міста південного регіону. «Мельпомена» на Миколаївщині відбуватиметься з 17 по 26 травня. Протягом 10 днів миколаївці зможуть переглянути вистави українських, грузинських, португальських, молдовських, білоруських, литовських та ізраїльських режисерів. Ми підготували свої якісь цікавинки для того, щоб можна було провести фестиваль. Хоча головний майданчик все ж таки в Херсоні, там є свої правила, але ми радились і вирішили, що «Мельпомена Таврії», але все ж таки «Мельпомена» на Миколаївщині в рамках 20-го міжнародного фестиваля «Мельпомена Таврії». Від самого початку «Мельпомена Таврії» була задумана як фестиваль музичних прем'єр. Проте сьогодні в афіші заходу представлені спектаклі в абсолютно різних жанрах – рок-опери, документальні драми, моновистави, мюзикли. Микола Берсон впевнений, з такого великого переліку глядач обов'язково обере те, що йому до вподоби. Крім того, наголошує, за останні 10 років миколаївські глядачі дуже змінилися. Кожного свій смак, свої вподобання є. Тому, але взагалі глядач росте, вони... Хоча бажають бачити більш веселі, комедійні, музичні, але поряд з цим виходять і відчувають свою якусь відповідальність і відчуття, що це добре. Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун зазначив, мета фестивалю – популяризація театрального мистецтва та обмін досвідом між театралами. Наш глядач подивиться приїжджі театри з інших країн, з інших фестивальних рухів. І дуже приємно, що миколаївський глядач подивиться дуже великий спектр вистав. Є колективи, котрі беруть участь на великій сцені. Колективи будуть приїздити і дивитися наш миколаївський край – подивитися наші театральні майданчики і таке єднання театрального мистецтва в нашому місті. 20 різножанрових вистав показуватимуть одночасно у двох театрах міста. Продаж квитків розпочнеться 5 квітня. Художні керівники запевняють, вартість не підіймали. Квитки коштуватимуть від 50 до 150 гривень. Крім того, Микола Берсон зізнався, в наступному році планують розпочати власні проекти та фестивалі. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Щасливі обличчя, котики та різнокольорові квіти. Миколаївській спеціалізованій школі-інтернаті номер 3 волонтери розмалювали стіни. Далі докладніше.
Кожна людина, напевно, щось отримує взамін. Я отримую емоції, радість цих дітей, і через це я задоволений. Денис – один з волонтерів, які вже кілька місяців допомагають спеціалізованій школі-інтернату номер 3. Тут навчаються та майже постійно проживають понад 100 дітей. Чоловік розповідає, коли приїхав сюди вперше, був вражений занедбаним станом приміщень. Тут мале фінансування і потрібна максимальна допомога. Коли я поспілкувався з директоркою, побачив дітей, я приходив перед Новим роком, на вечір, який ці діти робили. Я подивився на цих дітей, і мені захотілося допомогти. Разом з друзями Денис вирішив розписати стіни кімнат дитячими малюнками. Волонтери купили фарби та запросили знайомого художника. Я вже давно культивував в собі думку, що треба чимось допомогти дітям. І ось за допомогою мого найкращого друга, він мене втягнув у цю справу. Я відразу зацікавився, і мені було приємно допомогти. Я давно хотів зробити щось хороше. Малюнки обирали самі діти. Така ідея їм прийшлась до вподоби. 12-річна Аліна, наприклад, запропонувала намалювати котиків з підписом «Сім'я». Ну, про котика – це як дружна, знаєте, як школа, як дружна сім'я. І дуже слов нема сказати. Школа – це взагалі, це теж не можна сказати. Ну, коротше, це найкраща школа в житті. Мені сподобалась ці кімнати, коли ти, наприклад, спиш, ти задумався, думаєш, о, такі малюнки, як думаєш, о, попасть в ту страну, що вони там роблять. Ну, самі найкращі ті малюнки, які я бачив. Вікторія ж захотіла, аби намалювали її улюблені квіти – троянди. Результатом задоволена. Мені подобаються ось ці розочки, тому що вони такі красні, пахнючі. Більше і мамі такі подобаються. Поки волонтери розписали одну спальну кімнату, але планують прикрасити весь навчальний заклад. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині стартувала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Усі зібрані кошти передадуть лор-відділенню обласної дитячої клінічної лікарні. Вже 13-й рік поспіль Миколаївська область долучається до акції «Серце до серця». Волонтери ходитимуть зі скринькою та збиратимуть гроші у громадських місцях. Також бокси стоятимуть у магазинах та кафе. Миколаїв приклав 1000 таких скриньок, 1000 до них ідентифікаторів, адже кожна скринька має свій номер, який приписується на ідентифікатор, і цей ідентифікатор закріплений за особистістю. Кожен, хто зробив внесок у скриньку, отримує наліпку «Сердечко». Коли людини кидатимуть, неважливо, монетку чи купюру, ми будемо давати таке сердечко. Таким чином, по факту, людина долучилась до цієї акції. Гроші збиратимуть для лор-відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Там на обліку у сурдолога перебуває 300 дітей з вадами слуху. 10 тисяч євро потрібні для придбання діагностичного апарату, яким обстежуватимуть таких пацієнтів. Для визначення захворювань з втратою чи постійною втратою, чи тимчасовою втратою потрібен апарат – це імпедансометр, який показує, що відбувається з барабанною перетинкою, що відбувається з барабанною порожниною, які там патології, можна відновити слух чи ні. Триватиме акція до 22 квітня. Минулого року вдалося зібрати 194 тисячі гривень. Їх передали офтальмологічній лікарні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини. Новини Миколаївщини. 40 миттєвостей буденного життя у чорно-білих тонах. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась фотовиставка робіт Кирила Ахтимовича. Експозиція під назвою «Біографія» об'єднала роботи, виконані протягом останніх 7 років. Сам Кирило Ахтимович зізнається, навіть не очікував, що стане фотографом. Усьому вчився самостійно. Як на мене, взагалі універсальна методика для того, щоб розвиватися в фотографії, потрібно постійно знімати. В ідеалі камера постійно має бути під рукою і людина має постійно працювати. Знімати. Набивати руку, розвивати око, розвивати мозок, і це головна умова. Усі світлини в експозиції виконані у чорно-білих кольорах. Монохромність автор обрав, аби звернутися до класичного стилю та підкреслити глибину робіт. Хоча подібну палітру оцінили не всі відвідувачі. Мені не дуже там сподобалось, тому що я більше люблю гарні яскраві кольори.
Більшість робіт виконана у стилістиці вуличного фото. На зображеннях пересічні люди, яких автор зустрічав у різноманітних місцях – на будівельних майданчиках, у притулках, на заводах. Мабуть, це вміння впіймати той самий момент. Тобто треба йти кудись, от, і коли ти побачив його, от, мати з собою завжди фотоапарат і не втратити ту мить. Виставка світлин триватиме до 15 квітня. Наразі Кирило Ахтимович працює над новою фотосерією, присвяченою жіночим образам. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За кулісся телеканалу «Миколаїв» побачили діти воїнів АТО. Їм показали операторську, студії відеомонтажу, ньюсрум та запропонували спробувати себе у якості ведучих новин та журналістів. Серед школярів – 12-річний Данило. Хлопець каже, до монтажу відео та звуку його тягне вже не перший рік. Втім, він не впустив можливості спробувати себе у ролі ведучого новин. У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Попрацювавши зі справжнім суфлером, хлопець не приховує емоцій. Дуже сподобалось, це просто щось надзвичайне. Після пробних дублів ведення новин діти рушили перевіряти, чи все гаразд у студії ранкового шоу, де їм показали декорації та спеціальні камери. Ну, от інтересно. Це дуже цікаво, коли беруть участь інші люди і потім їм яку подяку дають або показують в прямому ефірі. Либо показують в прямому ефірі їх. Екскурсія інформаційним серцем Миколаївської області відкрила для школярів робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром. Дітям пояснили, що таке ефірна сітка, хто за що відповідає і хто із співробітників отримує нагоріхи у разі, якщо щось йде не так. Я думаю, що просто зняли і я думав, що просто відзняли та все. Ну, інколи ще монтаж робили і відразу на показ, а тут все важче робиться. Потрібно спершу зняти сам ролик, потім його озвучити, потім зробити монтаж. Нужно сначала зняти сам ролик, потім озвучити його, потім зробити монтаж. Серед об'єктів огляду – центральна студійна апаратна, де озвучують та видають в ефір новини та інші медіапродукти. Саме тут сидить режисер, який в режимі прямого ефіру збирає випуски та перемикає камери. Це кріпиться, ось так вдягається, бачиш? Оператор та режисер. На них лежить дуже велика відповідальність не тільки за себе, але і за всіх, кого вон, ну, за ведучих, за гостей. В екскурсії взяли участь 16 школярів. Це діти з родин учасників антитерористичної операції та переселенців з тимчасово окупованих територій. Влаштували захід представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Давно мене прохали про щось таке для них цікаве придумати, щоб більше розуміти, куди йти вчитися, як працюють люди, як працює телебачення, як працює інтернет, для чого, що для цього потрібно, хто цим керує, як це провадити у життя. Пройшовши всіма коридорами телебудинку, екскурсія перейшла до радіостудії, де школярам наші колеги розповіли та показали, як створюють радійні програми. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!